Так довго жити під цим пресом, що ти ніхто, звати тебе ніяк, нас не випускали навіть з двору, нам не можна було виходити. Нам не дозволили поїхати навіть в роддом народжувати. Ви вдома народжували чи як? Так, в підвалі народжували. Ми приїхали на Херсонщину, в нещодавно звільнені села. Існувала теза, що окупанти поводились в цьому регіоні лояльніше до населення, адже вони збиралися його анексувати. Ні, це хибна теза. Тут вони так само брали в полон, катували і вбивали українців. ФСБ, як приїхали, чоловіка забирали. Почали мене допитувати. Я вагітна на той час була, мені якраз повинна була народжувати з дня на день. Вони сказали, збирайте речі, нам підходять такі, буде в нас працювати, їдете на Ростов. Що вони мене Я розплакалась, забрали? сказала, Ні. ні, я все життя тут прожила, я люблю цю країну, я, чесно кажучи, я була в Росії, я бачила, як там люди живуть. Звичайно, ні за які гроші я не хотіла туди їхати, хоча вони казали, там будуть краще платити, у вас тут не платять. Кажу, у нас гарна країна, плачу. Я їм казала, ну, ви любите свою країну? Вони кажуть, так, любимо. Кажу, а я люблю свою країну, чому я нацист? Ну, і тоді, як привели чоловіка побитого в крові, дитину дуже перелякали. У нього на голові була намотана простінь біла, але вона була вся залита кров'ю. Я його навіть не впізнала, він дуже сильно змарнів за цих 3 дні, що вони його в підвалі держали, ну а потім забрали вже на Каховку. Я працював у даному районі поліцейським, в званні старший сержант. Коли зайшли окупанти, вони почали відпрацьовувати поліцейських. Тобто десь вони взяли базу, хтось їм підсказав, у них були фамілії, фотографії вже на руках, де хто мешкає. І на той момент в мене ще було, ми взяли до себе жити, треба було розмістити людей, інших поліцейських з інших місцевостей. І коли вони пішли по поліцейським, то я кажу, хлопці, наступний буду я, нам треба виходити з дому. Тобто я через огороди повів їх, у нас була старенька хата дідусева, почав виводити, бо я не знаю, що б це було. Вивів їх, все, форма, зброя, це все кинулось у гаражі. Вони тут, до речі, перед будинком в 2 колони повистраювались і знаходились поки тут. Перебуваючи там, ми вижидали, що може уйдуть та якось вернемось на місце. Там, звичайно, вже не їжі, нічого не було. Ми навіть брали кусти малини, заварювали. Більше неділі ми там знаходились. Потім жінка почала їм казати, що у мене там старенький дідусь, можна я йому віднесу їжі, бо він не ходить у мене. Взяла з собою дитину, вони дозволили їй піти. Самі ніхто з нею не йшов, то, слава Богу, вона нам принесла їжу, то так ми ще трошки продержались там. Потім ми дізналися, що вони кудись переміщувалися звідси. Коли вони уйшли, хлопців я привів назад, і вони вже по одному, по двоє, там, як вийшло, у них рухались далі. Я залишився тут, на місці вже з жінкою. Вони почали приходити ще. Жінка видумала, що я хворий коронавірусом, то вони як заходили, обиски були, такі. Покійний син нас навчався в Криворіжському ліцеї воєнному. Знайшли його з шевронами рубашку. І почали до мене
це твоя, ти в АТО служив. До речі, я перебував в АТО, ну, слава Богу, я все, що з цим було зв'язано, позакапував, поховав, не дізналися. Що з сином старшим? Він загинув рік назад в ДТП. Але вони побачили, він був так патріотично налаштований. Побачили в нього в ноутбуці шеврони ще, і так знайшли шеврони Азова. І, звичайно, нам дісталося за це. Але я не розумію, чому ми повинні страдати за свою країну, за наш флаг. Нас навіть тут жінку держали в підвалі за те, що вона сказала, що хоче, щоб у неї був свій флаг. Так ви з малку вже їх починаєте привчати Бандерівців до ростете, цього. Да. почали кидати цю форму його. До дідуся, якому 82 роки, кидали, кричали йому «Слава Україні, дід!». Мене що то зброя є вдома, я кажу, та ні, є тільки пульками стріляє, шариками, такий маленький пістолет. То вони його забрали у мене. Кажуть жінці, ми його зараз підемо опросимо, він зараз прийде. Віддавай дитину. Жінки віддаю дитину з рук. Ведуть мене. Повели мене в супроводі 3 чоловік. Кажуть, зараз з тобою побалакають там і ти до дружини вернешся через дом, за цим домом. Угу. Тут був прильот пару днів назад. То цей гараж, оце в ньому підвал, в якому катували людей, туди спускали. Там така ляда була желізна, і на неї ще її як закривали, зверху ще ставили теж желізний ящик, сейф з желізом, щоб ніхто не втік оттуда, не зміг не вилізти. І так тримали, там не світла, дуже сиро, холодно було. Спали, там були піддони, на яких людські речі були, якими ми якось прикривалися, щоб зігрітися. Привели, він каже, о, що ти на такому розслабоні прийшов сюди, що ти на мене дивишся? Це російський військовий? Так, да, військовий. І в руках у нього кусок труби желізної було, і він почав мене бити по ногам. Побив по ногам, потім йому ж там кажуть, він поліцейський. Так, ти ще мент. В гараж його. Спочатку завели в гараж, посадили мене на стул. Він дістав зброю, пістолет, направив ліве ухо, вистрелив. Не в ухо, а над головою. Вистрелив, потім вони у мене забрали, тут теж пістолет, він такими пульками стріляв, кругляшками, майже дитячий. Він не бойовий? Так. Да. Угу. І теж я не знаю, вони його зарядили чи ні, і почав мені в пах направляти. Теж щовкнув. Потім каже, в підвал його, ночі з тобою побалакаємо. І теж жбурнули мене, як собаку, туди в підвал. Вже серед ночі, я так розумів, це чи в них якась зміна була, чи що. Теж їх чоловік 5 спустилось, це світили в обличчя ліхтарями, всі в балаклавах, непонятно хто, що. Теж почали стріляти прямо там, у підвалі. Зі мною ще один був, його підняли наверх чомусь. Залишився я один з ними. І почалось. Хто з ноги, хто з руки. З ног збивають, вставай. Я вставав, здачі не даш, бо розумієш, що зараз рипнешся, буде набагато гірше. Били дуже,
хто з чим, потім там був стелаж з посудою. Почала посуда на голові тарілки, чашки, це все в мене на голові билось. Потім я знепритомнів, приходячи в себе, бачу, що весь водою облитий, мабуть, почали мене відливати. Бо я коли встав, вони ще на мене вилили з бутилки воду. Потім кажуть, а ну покажи тіло своє, наколки. Вони в інтернеті десь знайшли мою стару наколку, там, де було німецькою написано «Бог з нами». Я вже її перекрив другою, її не видно було, але ж вони все одно знайшли. Почали чіплятись за наколки, опять почалось знущання, опять били. Я вже чесно упав, думаю, та чи вбийте мене, чи що. Потім воно так оце в голові все швидко. Треба терпіти, там жінка вагітна, там дитина, терпи. Потім познущались, кажуть, ми ще к тобі прийдемо. Зранку мене піднімали наверх, вдягали білий мішок на голову. Це приїжджало їхнє ФСБ, мене піднімали сюди в будинок, вели. Там стіл стояв, диван, садили на диван і розпочиналася розмова. Запитання, де зброя, де ти зброю заховав. Ми знаємо, нам сказали, що ти до останнього тут зі зброєю ходив, люди тебе бачили. Ну, я ж віднекувався, зброя, тут немає зброї взагалі, її вивезли звідси. Ну, хто у вас тут смотрящий? Я говорю, у нас голова тут. Ні, ти не розумієш нас. Хто у вас за селом тут присматриває? Я говорю, у нас такого немає, у нас є голова. У нас розмова не виходить з тобою. Чую, щось починають на пальці наматувати, якісь провода. Я думаю, якийсь, може, детектор брехні чи що, щось таке. Ти знаєш, що це таке? Я говорю, ні, зараз дізнаюся. Ток. Починають током питати. Ну, це дуже, звісно, боляче. Це друга доба була. Взагалі я тут, ну, чесно кажучи, мені здавалося, що я тут 5 суток просидів. Насправді, жінка каже, та ні, ти тут 3 дні був. У мене вже як ото в ночний прибор почала проявлятися кімната зовсім інша. Я не мог розуміти, що зі мною. Я нащупую ззаді, вроді стіна є, ну, я при здравому, а оце бачу. Галюцинації. Щось таке, да. Ну, я дуже за жінку все время думав за дитину. Вони приносили, да, їжу. Ну, чесно кажучи, не хотілося з їхніх рук щось брати. Ну, почали казати, що жінка буде в бур'яні народжувати, як собака, а з тобою взагалі буде інша розмова. Що подумай. Ну, потім вже на другий день, да, це вже третій, виходить, приїхало ФСБ, мене опять підняли сюди. Почали запитання, кажуть, їдемо до тебе з обшуком. Почув, що кажуть, зараз ми візьмемо металодетектор. Якщо ми там щось знайдемо, то ти не жилець. На те время там було багато зброї в мене. Зброя залишилась, бо в мене працівники перебували з інших областей, і вони залишили зброю в мене. Мені прийшлося її приховати. І чомусь я, коли
приховував зброю, то свою я відділив від іншої і в другому місці приховав. То я вирішив, що, мабуть, пожертвую своєю, щоб вони взагалі відчепились від мене. Покажу, ведіть мене, я вам покажу, де лежить вони, що зброя. То тоді я віддав свою і вони вже трошки заспокоїлись, але кажуть, ти поїдеш на Нову Каховку. Опять вділи мішок на голову, посадили мене в якесь броньоване авто. В це время до жінки, мов, збирай речі, їдеш на Росію. Вона, ні, я нікуди не поїду, я люблю Україну, я залишусь тут. Якось вони від неї відстали. За мене кажуть, та він скоро приїде, не переживайте. В Каховці вже це був райвідділок. Ввели в підвал, в общем, в камери з усіма. Перед цим опять запитали, чи є наколки. Він, так як же ж ти поліцейський, наколки в тебе такі. В общем, давай мене поставив до стінки, взяв дубінку, почав бити мене, завели мене в камеру. Там вже я пробув 2 суток. Піднімали мене до ФСБ. Ті кажуть, ми тебе перевірили. В общем, почали мене вербувати до себе. Давай, ми бачимо крепкий, нам такі потрібні. Я кажу, що мені моя робота вже, я до пенсії готовлюсь, не хочу. Ні, ти нас не розумієш, чим ти будеш годувати сім'ю. Давай, у нас добрі гроші платять за це. Підеш на район до себе, там поставимо старшим, набереш команду, будеш керувати там. В Херсон це? Ні, сюди, сюди. в Олександровку. Я говорю, та ні, хлопці, я не хочу вже, мені треба відпочити. Ні, ти подумай, я говорю, добре. Вже почав казати, да, аби відчепились тільки. Я говорю, мені треба до жінки, вона зараз вагітна. Я говорю, я вже тоді потім по місці оприділюсь. В Каховці ви з ким сиділи? Ця камера була всі, у кого є наколки. Окремо сиділи ЗСУшники, їх там дуже збили. Там просто дуже страшно було, як їх виводили ночі. Катували? Так. Це щоночі відбувалося? Так. Да. І у нас в камері був один хлопець, у якого був німецький крест на плечі. І вони йому так сказали, якщо за ніч ти вбираєш, ми нікого не трогаємо. Якщо ні, то вся кімната буде страдати. Він прийшов, до речі, в нього, я як побачив, то це перед, зад, це в нього все чорне було. Це так, він не мог не присісти, не прилягти. Дуже його жалко, шкода була. Він каже, хлопці, я не хочу вас підставляти, ріжте. І ми були на роботах, знайшли кусочок канцелярського ножа. І вже ті держали, ті ложку в зуби йому і вирізали наживо на ньому цей На хрест. голку чи Да, хрест? да. Дякуючи людям, які скидувались тут, місцеві скидувались мені на таксі. Я 2 пересадками, мене з горем пополам довезли сюди. Майже кожного дня
перевіряли, щоб ми не виїхали. Сказали, що якщо будемо їхати, розстріляють всю сім'ю. І ми розуміли, що ніхто не шуткує, тому що розстріляли автобус перед цим нас, мабуть, ви знаєте. Евакуаційний? Да. Просто з танка в упор, і люди загинули. І того ми знали, що таке може бути. Мирна акція протесту на підтвердження того, що Велика Олександрівка разом з Херсоном – це Україна, це ніяка не ХНР. Ми єдина країна, ми незалежна Україна! Велика Олександрівка – це Україна! Це жінка праворуч, активістка Анна Котова. Вона протестувала проти окупантів. Зараз її вже немає в живих. Жінка була в евакуаційному автобусі, який вивозив людей до Кривого Рогу і який розстріляли росіяни. Дружина погибла. Погибла під час поїздки на Кривий Ріг. Коли мене забрали в полон, вони їй подзвонили для того, щоб ті росіяни, коли я сидів на підвалі, для того, щоб вона приїхала. Навіщо, я не знаю. Тому, коли вона приїхала сюди, то вони не знали, чи мене випустили, чи ні. І вона хотіла піти пішком. Звідки вона? Із Староселя, з Долгова, 9 кілометрів. Це сусіднє село. Да, сусіднє село. А там по путі багато через села, там багато постів російських. І її відговорили просто. Потім вона хотіла там заночувати, там в Долгова, щоб діждатися, поки мене випустять. Але її відговорили, і вона поїхала назад. І коли поїхала вона назад, то на підйомі автобус збили птуром, російським птуром. Чому російським? Тому що я узнав це, почав самостійно розслідувати вже це діло самостійно. І я узнав, що багато опитав свідків, Там було 8 чоловік, а 5 загинули. І батюшка, Амрос, який був свідком цієї події, він розказував, що зайнявся бак і вийшло як автоклав, і люди горіли. Ви хочете, щоб знайшли саме конкретних росіян, які це зробили, так? Так. Да. Це не тяжко знайти. Це треба тільки, щоб робили. Правоохоронними органами не було зроблено ніяких шагів для того, щоб розслідувати цю трагедію, де горіли люди. По дорозі до самого села теж побачили багато згорілих цивільних автівок на трасі. Ось ця площа перед прокуратурою і місцевим райвідділком поліції, де окупанти катували людей, повністю відображає взагалі стан того, яким залишили після себе Херсонщину окупанти. Тут ми зустріли жінку, всю сім'ю якої забирали в полон і били, а саму її катували струмом, бо вона сказала окупантам, що хоче, щоб над школою, де був їхній штаб, висіла не їхня ганчірка, а наш український прапор. Також про тортури нам розповів учасник АТО. Обидва поки бояться про це розповідати публічно, бо не до кінця вірять, що окупантів вигнали назавжди. Також із селища зникли люди, яких перед цим окупанти погрожували вбити. Оце ж, я знаю, забрали її, Ольгу. Сказали, що вона сообщала ЗСУ України, огневі рашистські точки, їхні точки, огневі. І, в смислі, українці били по них, понятно? Оце за це її забрали. Вона ще вдома застали, що вони по телефону, видать, балакала. До сих пор їй незвісно, де вона знаходиться. Ми ховали телефони, запрещалося все, ховали телефони. Кнопочні вони телефони прості не трогали, він просто подивився, я дав. А оці, що із інтернетом,
забирали або розстрілювали, понятно. Якщо в таких селах, як Велика Олександрівка, які знаходяться вглиб області, окупанти знущались над людьми, то ті села, які ближче до Дніпропетровської області і весь час були на лінії вогню, сильно розбиті. Так виглядає центральна вулиця села Архангельське. А інші села поряд, як, наприклад, Трудолюбівка і Любимівка, практично повністю зникли із мапи, вщент зруйновані. Так. Ну так тепер тут виживаємо. Куча собак брошених, всіх годуємо. не ваше? Це ви Ні, це просто? допомагаємо. Це Нас сусідська, багато, да. тут котів, собак, майже десяток. І Люди тих, і тих. повиїжджали, а вони ж ясно, їсти залишили. хочуть, ми за ними дивимося. Так, це ми затопили, корма не купили, ну може ми вам трохи поможемо. О, це було б дуже гарно, бо з кормами тут. Я розумію.